Магічний світ ліричної пісні і романсу запросила нас людина, яку Бог нагородив талантом, щастям артистки і щастям матері. Співачка в зеніті художньої зрілості. І найближчим часом подячною молитвою Богу і Богородиці стане її сольний концерт з творів духовної музики в костелі святих апостолів Петра і Павла в єдиному храмі Волині, де є орган. Тож нехай подальший творчий шлях заслуженої артистки України, лауреата обласної мистецької премії імені Агатангела Кримського Зої Комарук буде невтомним і благодатним. Щасливих вам відчуттів і радощів буття! І як чудово працюється, коли поруч такі люди, як Товій Рівець. Вечір більш живий і більш ніжний, ніж спілкування слухача через такий чарівний голос. Я з повною відповідальністю сьогодні говорю від себе, від імені наших друзів. Що такі дуже часто, останнім часом слова, дуже часто, які використовуємо, вони не завжди відповідають справедливо істині. Зірочка, талант, особистість. Зоєчка наша – це душа землі Волинської, це душа землі Української. Вона в повній мірі представляла, представляє і буде представляти нашу Україну на всіх провідних сценах світу. Тож побажаємо їй вічного, безперервного натхнення, любові, сонця, безумовно, здоров'я. І наш камерний оркестр Кантабіле також хоче приєднатися до всіх урочистостей, не тільки духовно, але й трошечки і матеріально. Зоєнько, ми тебе поздравляємо і вітаємо тебе з прекрасною датою. На завершення нашого музичного вечора ми щасливі, що можемо дати 1,5 хвилини нашій іменинниці також послухати. Дякую вам. Від нас камерно-оркестру Кантабіле, Зоєнька, твоїх друзів, маленький музичний сюрприз і дарунок. Володимир Птушкін, композитор «Вічний рух».